Протест працівників психіатричної лікарні імені Павлова в Києві. 400 людей вимагали збільшити фінансування медзакладу. За словами учасників мітингу, коштів, які зараз виділяє Національна служба здоров'я, не вистачає на зарплати, закуплю ліків і харчів для пацієнтів. Тож лікарня не може надати адекватну допомогу. У лікарні Павлова працюють 1500 медиків. Вони кажуть, побоюються, що лікарню взагалі можуть закрити. Якщо нас закриють або розформирують, ну просто жалко людей. Ми більше з цим зв'язані і бачимо, як це, як. Ми вийшли на цей мітинг, щоб звернути до себе увагу, що психіатрія повинна бути. На мітинг вийшли і лікарі Київської міської психоневрологічної лікарні номер 2. Вимоги в них ті ж самі – збільшити зарплату. Кажуть, зараз більшість працівників отримує близько 4 тисяч гривень на місяць. Якщо зарплату не підвищать, люди будуть звільнятися. Труднощі з фінансуванням психіатричної служби почалися після впровадження другого етапу медичної реформи Уляни Супрун, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Цього року у психіатричній лікарні недоотримали більше половини коштів, тож це може призвести до закриття багатьох медзакладів. Зі слів Степанова, психіатричну службу потрібно реформувати. Зараз ми закінчуємо вже наші розрахунки, як саме ми будемо фінансувати, в тому числі психіатричні лікарні, щоб вони не позакривалися і щоб наші медичні працівники не були звільнені. І щоб вони нарешті отримали дуже чіткий план і механізм реформування психіатричної служби. Нині наші кореспонденти намагаються зв'язатися з колишньою міністеркою охорони здоров'я Уляною Супрун, щоб дізнатися, чи погоджується вона з тим, що грошей медикам психіатричних лікарень не вистачає саме через впроваджену нею медреформу.